Всім привіт, друзі! Покажу вам зараз всю різницю між марками воєнний русський корабель іді на. Значить, покажу три різних типи. Це все оригінал, все Укрпошта оригінал, але вони різні. От, на сьогодні є три таких. Далі буде ще одна, я потім знімлю відео, покажу. Іншу, всі, покажу всі, які бувають, різницю між ними. Значить, чим вони відрізняються? Тут літера W англійська означає для міжнародних відправлень. То одна марка вартує вартості відправити лист за кордон в іншу країну, з України. Літера F означає, що це відправка тільки по території України. І ціна її коштує, тобто клеїте на конверт, і це вже у вас оплачена доставка. Літера В означає також для відправки по Україні. От, клеїте і, тобто, вартості відправки по Україні. Малюнки різні. Тут, тут і тут вони відрізняються. Вони не однакові. Зараз я в макрозйомці вам це все покажу. Ось ці дві кольором однакові кольори тут. Але є надписи різні в різних місцях на них. Там є мікротекст для захисту. Він в різних місцях на міжнародній і на території України. Тут він в F-ки написаний на ґрунті, а тут на фоні неба. Так. Ця відрізняється, що взагалі немає мікротексту з немає мікротексту взагалі. Тут тільки ультрафіолетовий захист. І кольори відрізняються від цих двох. Тут більш насичені, такі темні. Тут ґрунт, бачите, чорний затемнений знизу, а тут є чітко видно траву. Ну і тут повністю все трошки затемнено. Бо тут небо і море світліше. Тобто тут більш насичені кольори і більш затемнено, тут більш світло. Так, і розмір, зовсім різні розміри всіх трьох. Давайте покажу вам розміри. Ну, лист, скільки лист ви бачите, ну я продиктую на всякий випадок. Так, цілий лист ось цієї 28 штук, без 1 мм 22 см. Ширину 18 см і 4 мм. F-ка лист розмір має 10,5 см на 10,5 см. Ідеальний квадрат. І W міжнародна має розмір 8,5 см на 14 сантиметрів і 8 міліметрів. Ось так. І кожна з марок, якщо її відірвати, також мають інші розміри. Давайте я вам покажу. Можливо, це покажу в кінці. Вам цікавіше ультрафіолетовий захист побачити. Він є на всіх. І він всюди різний. Так. Покажу вам так, а потім ще в темноті. Тут DF, ультрафіолетовий захист такий. В ультрафіолеті неоновим кольором світиться герб і рік 2022. От, бачите, більше нічого. Буква F не світиться. Далі, в міжнародній світиться навпаки літера F і герб з роком так само. Він світиться в ультрафіолеті неоновим малиновим кольором. От, будь ласка, зараз вимкну. І літера W так само.
А в ось цій V-галочкою тут світиться герб України і літера В, і ще полоска, яка їх з'єднує. Як бачите, також світиться. Причому набагато яскравіше. Навіть видно при хорошому освітленні. Ось такий захист тут. Ну, от ультрафіолетовий захист показав. Зараз покажу ще захист мікротекст на них. Різний. Давайте. На рахунок мікротексту. Це також захист. А, до речі, ще один є ультрафіолетовий захист, який я вам не показав від підробок. Дивіться, секрет відкрию. Ось тут є, от я збільшу макрозйомку, є 4 герба різнокольорових. От, знизу є ще намальований 5-й герб, але він намальований невидимою фарбою, яку не видно навіть під мікроскопом і під будь-яким кутом, її неможливо побачити. Бо це спеціальна фарба, яка заборонена у вільний продаж, нею тільки малюють на банкнотах, але в ультрафіолеті її видно. Вона не має ні рельєфу, нічого. От дивіться, от цей герб невидимий. От він. От вимикав ультрафіолет, його немає. Під жодним кутом, навіть під мікроскопом я дивився, неможливо його побачити, немає ця фарба ні рельєфу, нічого. Там на атомному рівні молекули її. Тому ось так. Це ще один захист. Далі на вешки W також є такий захист. От 4 цих самих герба, ті самі кольори. І такий самий захисний, от ще один п'ятий. Це на W, от я показую, на міжнародній. На F-ки те саме, ви бачили, от це F-ка. Також є цей захист, а на оці, по Україні, на листі, тут не герб, а тут ось такі два кола, дві крапки, коричнева і чорна, але є невидимий третій, от голубого кольору. От я свічу, от він є. От. Тут замість герба ось такі просто круги. От. Тільки в ультрафіолеті його видно. Так його не видно під жодним кутом, навіть під мікроскопом. Ще ось такі захисні елементи, щоб ви знали, як боротися з підробками. Ніхто підробити ось цю ультрафіолетову невидиму фарбу не може, бо цієї фарби не існує в продажу. І, ну, вона надзвичайно, ви бачите, такий друк, ну, на молекулярному рівні. І є ще мікротекст. Також жоден принтер не зможе це повторити. Цей мікротекст на ось цій В нема. Немає мікротексту ніби. Я дивився, його немає. Так, тут хіба що... тут хіба що можна дивитися, чи видно кольори прапору корабля, добре, і цифра 121 на самому кораблю посередині. Більше тут тексту немає на марці. От, як бачите, в макрозйомці вам її показую. А от на ось цих є захист мікротексту, дивіться. От вона, я вам зближу. І от на фоні неба
є надпис англійськими берегах автор цього малюнка. От, видно цю надпис тільки під мікроскопом. Очима її прочитати фізично неможливо ніяк, тільки з хорошим зумом під мікроскопом. От. Ось так виглядає макромарка W. І от можете подивитися ґрунт, який світлий. А ось тут, тут де вешка, на вешки, який темний він. От можете порівняти. Затемнений просто. А от на F-ки зовсім по-іншому. Тут надписи немає на небі, хоча риска вон є щось типу антени. А надпис ось тут на ґрунті. Борис Грох. Бачите? От зараз поставлю поруч цю марку і порівняєте. Ось тут F-ка. Вверху надпис на небі. Ось тут внизу. Віддалю, ось так покажу. От. От, примножаю, оце W вверху, F-ка внизу. І збільшу в макро, от. W, от, F-ка. Так, ну все, ви бачили захист, все вам показав. Тепер ви знаєте різниці, знаєте, як боротися з підробками. Як відрізнити, деяка. Найдорожча ось ця, ну, зрозуміло. Тираж ось цих є, ось цієї 500 тисяч тираж і цієї тільки 500 тисяч. Цієї тираж невідомо поки що який. От, але більший, вона дешевша. Хоча ні, вона тираж менший, їх реально менше зробили, саме в оцих. І в них закінчились ось ці листи, все, їх тираж менший. Але вони мають право ось цю друкувати ще. По всім міжнародним там правам і законам, ну, пошти будь-якої. А ці, вони не мають права більше друкувати. Як написаний тираж 500 тисяч, цієї 500 тисяч, тої більше, не мають права взагалі. Ніколи. Це заборонено всіма законами. Тому ось цих більше ніколи в житті не буде, а ці, можливо, ще будуть. Але на даний момент цих вже надрукували і продали по 500 тисяч кожну, більше їх ніколи не буде. Цієї продали менше. Цієї, я думаю, продали там просто, можливо, взагалі тільки пару тисяч і все. В них закінчились, ну, ось ці листи. От, можливо, буде таке, що цієї тираж там всього буде тисячу, і більше ніколи вони її не зможуть робити. Тоді взагалі вона виросте в ціні за цю в рази. От, можливо, продовжать цю робити і їх будуть друкувати більше. На сьогодні сама рідкісна ось ця, її менше всього надрукували. А ці однаково, що цієї 500 тисяч, що цієї. Але ця дорожча, оця і так була дорожча, і пошта продавала, скільки там, ну, дорожче набагато, ніж цю по Україні, але тираж однаковий. Ну і ця, всі хочуть цю альбомну орієнтацію, і тут захисту більше. Тут і літера W, вона світиться в ультрафіолеті, а тут F-ка ні. Ось так. Ну і тут написано все горизонтально, бачите, Україна, по-англійському, українському, а тут вертикально, незручно, а рік горизонтально. Ну ця більш так по дизайну краще. Все. Все показав. До нових зустрічей.
Ще, можливо, покажу вам дуже швиденько, як в темноті вони світяться. От я в темнішу приміщення прийшов. Тут можете подивитися, як будуть світитися. Тут W, тут F-ка, тут V-шка. От темніше приміщення. Включаю ультрафіолет. І от як вони всі світяться, як бачите. Саме яскраво, ефектно, звичайно, світиться V-галочкою. От. Саме бачите, саме яскрава фарба. На другому місці W, сильніше і слабше F-ка. Ось так віддалю, віддалека покажу. От сфокусував, щоб вам добре було видно. От дивіться. От поближче. Ось так добре видно. І ще покажу близько в макро кожну. Ну, дивіться на цю першу. Ось так світиться вешка, далі F-ка, тільки рік і герб, ось так, і W, ось так. Якщо світити сильніше, то W посередині і весь малюнок жовтий. Робиться по краям, по периметру. Малиново-неоновий. Ось так. Ну, найяскравіше ось це. Ось бачите жовтий колір.
Ну все, показав вам. Все ви бачили. До нової зустрічі.